Ти в Україні? Так, це правда, що чоловіків на кордоні будуть пропускати лише з паперовими військовими документами. Зрозумій, що з 18 травня 2024 року прикордонники почали перевіряти наявність військово-облікового документа з відповідною відміткою у певних категоріях громадян. Це може бути відмітка, наприклад, про відсрочку від призову або ж непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Зверни увагу, будь ласка, що будь-які додатки, якими скористаються військові зобов'язані, для того, щоб оновлювати свої дані в системах, прикордонники не приймають. Виключно військово-обліковий документ, який виданий ТЦК, де прописані необхідні відмітки щодо відсрочки або виключення з військового обліку взагалі. Тобто, зверні увагу, що в постанові уряду також передбачено і військово-обліковий документ в електронній формі. Але, власне, ці додатки, на які зараз всі звертають увагу, вони не є військово-обліковими документами в електронній формі згідно чинного законодавства України. Отже, що це означає? Це означає, що коли буде сформований військово-обліковий документ в електронній формі, тільки тоді прикордонники України почнуть його приймати як документи, якщо це буде прописано у правилах і в чинному законодавстві України. Наразі такого прописання немає. Таким чином, електронні варіанти, в тому числі це Резерв Плюс, прикордонники не прийматимуть. Залишились питання, дивись закріплені відео, чи шукай сайт Інтерслід, Тіма Світ, Маралі та Кулінич в Google і безкоштовно користуйся допомогою робота Нюші. Робот Нюша допоможе тобі з усіма підводними каменями і деталями як в Україні, так і в Іспанії. Знай свої права і вмій ними користуватись.